Сьогодні приблизно в 16:00 в центральному міському районі міста скоєно дорожньо-транспортну пригоду. По вулиці Мопровська був скоєний наїзд на неповнолітнього пішохода. Внаслідок ДТП пішохід був травмований та доставлений в 8-му міську лікарню для надання медичної допомоги. Також вчора було скоєно дві дорожньо-транспортних пригоди за участю дітей. З початку року в місті скоєно 44 дорожньо-транспортні пригоди за участю дітей, в яких 51 дитина травмована та одна дитина загинула. Буквально за жовтень місяць в місті було скоєно 11 дорожньо-транспортних пригод, в яких 12 дітей травмовано.